Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про музичну освіту у Дніпрі. З нами директорка Дніпровської дитячої музичної школи номер 18 Галина Линник. Пані Галина, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, життя, мабуть, цього суспільства, українського суспільства та і світу розділилося, в принципі, на дві такі половинки у цьому році. Це до 24 лютого та після 24 лютого. Тобто, так, широкомасштабна агресія проти нашої країни, сподіваємось, скоро вже закінчиться війна нашою перемогою. От, власне, музична освіта у Дніпрі, робота закладів, що змінилося, що було до, що після? Ну, по-перше, вітаю, шановні глядачі телеканалу і вас, пане ведучий. Ви правильно сказали, що взагалі все життя розділилось на дві частини – до та після. Звісно, що робота мистецьких закладів дуже змінилась з 24 лютого. Я вам скажу більше, навіть вона була призупинена до 1 вересня навчального року, бо не було розуміння, що, як і чому. Наразі вже зовсім друга ситуація. Вже всі викладачі, учні мають розуміння, як ми працюємо, і наші двері онлайн, але вони відкриті. Так, ну і власне, як влаштуватись до музичної школи? Тобто ви сказали, що декілька місяців все-таки не працювали. Як це, до речі, відобразилось і на викладачах, і на тих, хто займався в музичній школі? Ви розумієте, що, ну, по-перше, для всіх був шок, бо такої обставини, мені здається, не очікував ніхто. Дуже підтримувала місцева влада нас в цей час. Ми були у простої, але всі викладачі дуже комфортно, ну, наскільки це було можливо взагалі себе почувати, перебували в комфортних умовах. Наразі для того, щоб учні в нас могли навчатись, розроблені Google форми. Це онлайн такі анкети, які заповнюються бажаючими, які хочуть вступити до мистецьких закладів. Там вказується фах, всі питання стосуються того, по якому напрямку хоче займатися дитина. І цю онлайн-анкету бачить адміністрація і зв'язується з бажаючими. Тобто для всіх двері відкриті і зроблені всі умови для того, щоб вони вільно могли отримати своє бажане. А от, скажімо, викладачі, вони можуть фізично приходити до музичної школи, оскільки, ну, зрозуміло, що потрібно себе постійно підтримувати в такому тонусі, що називається творчому, щоб не забути якісь елементарні речі, от ті, що необхідні. Ну, ви розумієте, що для безпеки життя викладачів і взагалі персоналу, бо в школі ж працюють не тільки викладачі, а адміністративно-господарська частина, наразі в нас відвідування закладів заборонені. Працюють тільки, можливо, ті заклади, які мають оздоблені правильно укриття. Наразі ми над цим питанням працюємо. Так, пані Галино, от я хочу більш докладно поговорити, як, власне, влаштуватись. Ви почали про це говорити, тобто стосовно Google форми. Взагалі, як це знайти? Де це? В Фейсбуці? Чи там ваш телефон, як знайти? Ну, я маю на увазі не ваш особистий, так? Я зрозуміла. Так, закладу. Ну, дивіться, в нас наразі взагалі час масштабної діджиталізації, скажімо так, інноваційних технологій. І багато людей, да, що там приховувати, і учнів, вони більше розбираються в соціальних мережах, ніж старше покоління. Всі знаходяться там. Всю інформацію можна знайти в соцмережах Instagram, Facebook. Тобто у кожного закладу мистецького наразі існують офіційні сторінки, де викладається повністю вся інформація, адреса розташування, які відділи в закладі існують, які викладачі навіть на відділах працюють. Тобто людина, яка хоче отримати початкову мистецьку освіту, може вільно зайти, знайти в інтернеті інформацію, може навіть вибрати викладача, до якого вона хоче, до класу якого вона хоче потрапити. Вся інформація викладається, моніториться, дуже багато реклами, викладається навіть діяльність закладів. У нас не призупинялась онлайн-робота, ми викладали
онлайн-концерти для підтримки, ну, можливо, можна сказати, духу такого патріотичного, і багато закладів працюють у цьому напрямку. Тобто вся інформація знаходиться у соцмережах, у відкритому доступі, і там же у соцмережах знаходяться Google форми, онлайн-анкети, які можна заповнювати, і з вами обов'язково зв'яжуться. Так, ви сказали, власне, що вдалося зберегти педагогічний колектив за ці кілька місяців простою. А от з учнями яка ситуація? Ну, з учнями ситуація, мабуть, трішки складніша, але коли поставили ми питання працювати таки з 1 вересня з учнями, дуже дивним, і це навіть було дуже приємним, те, що багато учнів, які наразі знаходяться за кордоном тимчасово, вийшли на зв'язок і висловили своє бажання займатись в онлайн-режимі з викладачами, з якими займались до цього. Бо все ж таки мистецька освіта українська і мистецька освіта Дніпра на високому рівні. А за те, щоб отримувати знання, потрібно платити якісь кошти? Чи ви неприбутковий, звісно, потрібно? Оплата в нас за навчання існує, але вона в межах дуже доступних для всіх. І діти-пільговики, які захищені чинним законодавством, є такі у нас верстви, вони мають свої пільги обов'язково. Угу. А наскільки взагалі от у нашому місті, у Дніпрі, музична освіта, ну, можна згадати приклади, до 24 лютого користується взагалі попитом? Тобто, чи йдуть люди, чому вони йдуть? Тобто, ви безпосередньо спілкуєтесь з цими людьми, от яка мотивація отримати мистецьку освіту? Ну, яка може бути мотивація? Знайти свої таланти, відкрити різнобічні свої сторони, бо люди навіть не уявляють, наскільки вони багатогранні. І зачасту ведуть спочатку батьки. Поодинокі випадки, коли дитина сама хоче, наприклад, прийти до музичної школи, але потім зовсім інакша ситуація виходить. Звісно, мистецька освіта має популярність. Мені здається, це взагалі навіть найпопулярніша наразі освіта для всіх. А взагалі, скажімо, бувають такі випадки, що ви кажете «ні, ми не приймаємо». У якому випадку це можливо? Ви розумієте, таких випадків не буває. Угу. Бо я вам хочу сказати, що відкрити талант можна абсолютно у кожної людини. Просто треба знайти правильний підхід і небагато часу, щоб подивитись, у якому напрямку дитина буде рухатись. У кожної дитини і людини є талант. От музичний слух – це ж досить важлива така ситуація. Чи може людина опанувати музичний інструмент, якщо воно не дав Господь? Можу вам сказати з власного досвіду, як викладач сольного співу, що музичний слух можна розвинути і досить гарно. Якщо дитина приходить без якихось яскраво виражених музичних даних, це все розвивається. Угу. Було б бажання. Так, ну, власне, от ви сказали, що школа зараз працює, вже кілька днів виходить, так, другий тиждень. Для переселенців такі ж самі умови, от як? Ну, людина, наприклад, втратила все, да? Приїхала, там, не знаю, там, фактично маючи на руках лише, скажімо, документи, да? Але тим не менше, щоб якось переключитися, вона хоче отримати мистецьку освіту. Які особливості? Ну, наразі особливостей ніяких. Це питання розглядається, оскільки в нас тільки ми стали до навчального процесу. Створюються всі умови доступні, які можуть полегшити, скажімо так, навчання для переселенців. Таких дітей багато досить. Звертаються до закладів для того, щоб продовжувати свою мистецьку освіту. Наразі, чим ми можемо допомогти, це обов'язково влаштувати в наш навчальний заклад. І, наприклад, надати в користування музичні інструменти, якщо це потрібно, бо багато людей, ви правильно казали, що вони поїхали, не маючи нічого з собою. І, звісно, хто б там думав про музичні інструменти, про скрипку чи трубу, то, звісно, мистецькі заклади намагаються забезпечити максимально всім необхідним. А от які спеціальності у вас є, власне, у вашій музичній школі номер 18, да, які користуються найбільшою популярністю? Ну, наразі самим популярним, мені здається, скрізь є сольний спів, бо в нас дуже багато таких масштабних проєктів. Це «Голос країни», «Ікс-фактор», які спонукають попит, і люди йдуть саме на вокал, хочуть співати.
А загалом, от які напрямки у вас існують? Можна про кожний там докладніше більше розповісти, щоб ті, хто може нас подивляться, скажуть, так, іду. Ну, ви розумієте, що кожен заклад освіти мистецької – це така скарбничка, можна сказати. В якомусь закладі щось своє особливе, в іншому – щось інше. І в багатьох закладах відрізняються напрямки. Тому, якщо ви можете не знайти чогось в одній школі, ви можете це знайти в іншій. Ну, у нас, наприклад, в моїй школі, у 18-й, дуже розвинений вокал сольного співу. Потім у нас є відділ духових та ударних інструментів, який до цього часу мав оркестр духовий. Це не кожен заклад може цим похвалитись. У нас є струнно-смичкові інструменти, народні інструменти, до речі, також мають наразі попит, це бандура. Можливо, з того питання, що зараз піднімається патріотичний дух, то люди стали більш звертати увагу на народне і національне. Бо без нього це наше коріння. Угу. Так, а власне інструменти – це досить така коштовна річ. От, скажімо, я пам'ятаю, зараз не назову точно школу, але отримали через бюджет участі той чи інший інструмент. От у вас, як вас фінансують в тому плані, щоб отримати той чи інший музичний інструмент, який все-таки досить дорого коштує? Ну, влада нас підтримує досить ґрунтовно, але, на жаль, приходом цих обставин нинішніх дуже багато проєктів призупинились. Наразі в нашій школі була придбана апаратура вся необхідна для створення студії звукозапису професійної. Mm-hmm. І ось апаратура є, а, на жаль, облаштування самої кімнати, ремонт наразі в нас призупинений, бо, як ми всі знаємо, що зараз фінанси в нас йдуть на інші потреби, так. В тому числі це тероборони, ЗСУ, так. Все-таки, от ті музичні інструменти, які є, вони у вас захищені? Вони, скажімо, от я знаю, по музеям, наприклад, свої експозиції вони поховали, не кажуть де. Тобто у вас це все знаходиться на балансі школи? Так, як от? Так, на балансі школи, в самій школі. Так, і от, скажімо, ви так досить тісно спілкуєтеся із викладачами, спілкуєтеся з тими, хто до вас прийшов, ну, до 24-го числа, досить довго працюєте у цій сфері. За який час, от за вашими спостереженнями, людина може опанувати той чи інший інструмент, або якщо от ви безпосередньо займаєтеся сольним вокалом, за скільки людина може навчитися так співати, щоб їй хотілося слухати? Ви розумієте, це дуже індивідуально у всіх. Дуже велике значення має власне бажання. Бо є люди, ви знаєте, які мають талант, але не мають хисту і бажання розвивати його. А є люди, які мають невеличкі здібності, але мають велике бажання і цілеспрямованість, і вони досягають дуже великих успіхів. Так, ну а за вашими спостереженнями, все-таки, хто є більш успішний? Да? Це той, хто має талант, але, скажімо так, не дуже його розвиває? Чи все-таки саме наполегливість в першу чергу має бути? Я думаю, що саме наполегливість. Саме наполегливість. Наполегливість і бажання. І ви ж знаєте, що при цьому можна тоді його розвернути. Так, от власне з 1 вересня почались заняття, почались вони в такому режимі онлайн. Як взагалі можна музиці навчити онлайн? От як це на практиці відбувається? Ви знаєте, ну насправді це дуже складно здавалося, бо якщо відкинути той факт, що в нас наразі воєнний стан, ми вже 3 роки перебуваємо у цій атмосфері, скажімо, до цього в нас був коронавірус і локдаун, який вже 3 роки тому поставив нас перед фактом, якщо ми працюємо задля збереження здоров'я учнів, викладачів, то ми працюємо в онлайн-режимі. І ось тоді почались всі питання. Так, було дуже багато різних методів, спроб, форм роботи, але наразі всі майже опанували вже форми роботи, якими можна досягнути успіху в навчанні. І формат онлайн наразі в нас самий безпечний
і викладачі працюють саме так з учнями. Ну а як це от на практиці відбувається? Тобто людина ставить вебку і почне там грати на скрипці, чи як? Ну, у нас в користування йдуть і ноутбуки, і планшети, і смартфони. Я ж вам кажу, що наразі в нас діджиталізація і інноваційні технології. Угу. Так, це все відбувається через відеозв'язок або через, якщо це групові заняття, то це Google Meet або Zoom платформи. Вони збираються, викладач їм розповідає лекцію, наприклад, діти слухають, отримують завдання, і так проходить урок. Як він проходив, відбувався в школі, просто це відбувається на відстані. Mm-hmm. Стосовно музичних інструментів, звісно, тут трішки ускладнюється процес, бо звук не завжди, можливо, одночасно доходить, але все ж таки викладач має змогу бачити свого учня, коригувати його, постановку рук, динаміку відпрацьовувати над тим чи іншим твором. Тому, в принципі, це все можливо було б бажання. А бажання є. Так, а от, власне, онлайн такі заняття, з вашої точки зору, чи є вони ефективними? Знаєте, чи очна форма все-таки форма нічим не замінить? Нічим не замінна, я вам хочу сказати, бо коли ти бачиш очі дитини, то це зовсім інша атмосфера створюється в класі. Але наразі, якщо ми не маємо змоги, то чому втрачати цей шанс? Будемо працювати і працюємо саме так. А про педагогів, можливо, більш докладно розкажіть, хто ці люди, як вони приходять, чи йдуть вони на роботу, зараз не йдуть, зараз це таки в онлайні, да, із задоволенням, як це, про колектив свій розкажіть. Я вам хочу сказати, що взагалі професія педагог – це не професія. Я думаю, що у кожного так, можливо, але за педагогів точно скажу, що це спосіб життя, це покликання, це форма життя, бо по-іншому людина не може. Наприклад, в моєму закладі дуже багато працює випускників, які вже закінчили саме цю школу. Я буду таким самим прикладом. Я в своїй школі навчалась по класу фортепіано. І закінчила її дуже давно, колись, у 98-му році. Угу. А тепер я там директор. Бо це покликання, це моя душа, і педагоги з задоволенням, з великим. Наразі навіть у дистанційній формі виходять на роботу, бо система простою, це була, можна сказати, каторга, випробування дуже важке, коли угу. немає спілкування. Може, про конкретних людей. Там, скажімо, хтось викладає, як ви, вокал, хтось з музичними інструментами займається. От просто, щоб люди знали, хто власне викладає у вашому закладі. В нашому закладі є гарні дуже викладачі. Хочу відмітити, наприклад, Панасенко Ірину Іванівну. Це викладач по класу бандури. Дуже талановита, яскрава і завзята викладачка. І я вам хочу сказати, що з приходом її до нашого закладу завдяки їй був сформований клас бандури. Спочатку клас, а зараз ми вже розрослись у відділ. Бо вона настільки захоплювала учнів і батьків. Яким чином? Вона запрошувала спочатку і батьків, і учнів, і робила перед ними невеличкий виступ. Вона сама грала і співала, і цим настільки заманювала, захоплювала бажаючих абітурієнтів, що вони йшли тільки до неї. А хто ще є? В нас дуже потужний клас фортепіанний, тобто відділ. Там працюють викладачі, які вже мають дуже такий досвід великий. І всі вони працюють вже досить давно, ще я навчалась в тій школі. І мій викладач Цибенко Тетяна Андріївна і досі працює в цьому закладі. І я тепер нею керую. Ось так. Як вони до цього ставиться? Дуже, дуже добре. Взагалі в мене дуже дружній колектив, дуже такий відданий, і за це я їм дуже вдячна, шановні мої колеги. Пані Галино, важка ситуація в країні, в принципі, зараз ми сказали про фінансування, в першу чергу все-таки у нас армія, це все-таки тероборона. На сьогодні які нагальні потреби є у школи?
На сьогодні потреба одна, тільки щоб війна закінчилась і ми вийшли в нормальне спілкування, в офлайн режим, і тоді проблем взагалі не буде. Всі питання вирішуються, які проблеми не були, все можна вирішити завдяки управлінню культури, завдяки департаменту гуманітарної політики і нашої місцевої влади. До нас прислухаються, до нас дослухаються, чують наші проблеми, наші запити, але саме головна проблема – це наразі стан, який відбувається. Ну і все-таки, от це все-таки рано чи пізно, сподіваємося, що рано це завершиться. От матеріально-технічна база, наскільки забезпечені ви з цього боку? Ну, досить добре. Але нам же пропонують різні моменти. Це також і бюджет участі, якщо є якісь власні такі, знаєте, фантазії, треба над цими попрацювати. Також у нас є культурна столиця, дуже цікавий проєкт, де ви можете реалізувати свої творчі якісь проєкти, і на це вам виділяються кошти. Тобто в нас взагалі дуже розкритий такий горизонт, щоб отримати фінансування від міської влади. От, скажімо, з культурною столицею, наскільки з цим проєктом, да? Наскільки от тісно ви співпрацюєте, чи були якісь проєкти? Ви знаєте, я директором працюю не так давно, і на моєму віку ми ще не брали участь у культурній столиці. На жаль, в нас на цей рік було заплановано презентацію нашого проєкту, який стосується вокалу народного. Бо я взагалі є народною виконавицею, маю народний голос, народна співачка. І на базі нашого закладу є дуже чудовий вокальний ансамбль «Чарівні мавки». Пишаємось ми тим, що бережемо, намагаємось зберегти українську культуру, українську пісню, традицію. І ось цього року ми хотіли виступати зі своїм проєктом. Цього року нам виконується нашому колективу 10 років. І ось ми хотіли брати участь у цьому заході, але, на жаль. Пані Галино, от у нас лишається ще деякий час до завершення програми. Я хотів би поговорити от про більш такі загальні питання. От ви сказали, що ваш заклад забезпечений досить добре всім необхідним, тим не менше. От фінансування культури в широкому сенсі, от з вашої точки зору, чи фінансується на належному рівні культура і митці? Ви знаєте, ну я думаю, що скажу таку, мабуть, банальну річ, грошей завжди не вистачає. Завжди знайдеться якийсь проєкт, ідея чи, ну я не знаю, фантазія, на яку б хотілося витратити більше і отримати більше. Але нас, дякувати місцевій владі, які нас збережуть, в місті дуже багато. І щоб кожного підтримувати, то я думаю, на рівних частинах все дуже правильно відбувається. От на вашому досвіді і на досвіді тих людей, з яким ви працюєте, чи є змога у митців от зараз, ну скажімо так, навіть не зараз, да, живучи в Україні, останні роки, останні десятиліття, чи є можливість митцям заробляти гроші для того, щоб забезпечувати себе, свої потреби, свої сім'ї? Я думаю, звісно, є. І я вам хочу сказати, що культура останнім часом стала дуже популярною і набирає все більше обертів, бо культура – це наші надбання, це наше коріння. Бо я думаю, що найбільше від пращурів, від наших збереглося саме в культурі. І митці, які самовисловлюються, вони мають дуже широку можливість отримати все. А це ви говорите зараз про кого? Про людей, які займаються популярною культурою? Все-таки це досить великий бізнес, багатомільйонний. А от як бути з класичною культурою? Ну, ви знаєте, класична культура, на то вона і класика, вона вічна. Вона ж якось дожила до сьогодення нашого. Так. Тому ну, вона має місце бути, і вона право має на існування, і, звісно, вона має попит. Попит це таки має. Має, звісно. Так, пані Галино, таке питання. От стосовно ідей, дискусія досить велика у суспільстві про місце російської культури у зв'язку із тим, що відбулось 24 лютого, і з тим, що відбулось 8 років тому, анексія наших територій, ну і широкомасштабна війна, зрештою. От з вашої точки зору, в таких умовах, чи є місце російській культурі саме в Україні? Ну, ви знаєте, це дуже складне питання, дуже-дуже складне, і воно має дуже багато різнобічних поглядів. Але
На мою думку, все-таки мистецтво і творчість не має бути в якісь рамки зібрані. Ну, це моя особиста думка. Національні, ви маєте на увазі, так? Так. Тобто, ну, ми можемо чути, слухати і дивитись ті великі культурні надбання, які були до цього в нас, в нашій країні. Ну, тому я не думаю, що потрібні бути якісь, особливо на класику, якісь заборони. Але це моє суб'єктивне. Так, а в цьому контексті тоді я уточнюю, чи слід розділяти, скажімо, класичну культуру російську, да, там Шостаковича, таке інше, і популярну культуру нинішню? Ну, я вам хочу сказати, я не знаю, можливо, зі мною не погодяться, але популярна культура нинішня взагалі, мені здається, не дуже має, скажімо так, право називатись культурою, на жаль. А як вона має називатись? Безкультур'ям? Я вам хочу сказати, що дуже складно наразі у сучасному контексті підібрати той чи інший репертуар, бо настільки все упрощене, настільки все немає такого потужного, глибокого змісту, як раніше. Тому все-таки, мені здається, класика – це класика. Угу. І вона має місце. Так, я хотів уточнити, от є конкретні виконавці, скажімо, в російській естраді, да, які висловилися, скажімо, за війну, да, які висловились проти нашої країни. І, тим не менше, вони записують якісь диски, щось там таке роблять. Чи є місце їм от зараз у нашому культурному просторі? Їм, я думаю, точно немає. А як це має бути на практиці? Тобто це заборона на приїзд, на прослуховування цих пісень? Ну, я думаю, пісень. Це не на моєму рівні вирішувати, але… Ну, ваша точка зору цікава. Моя власна точка зору – це обрання все ж таки. Ви знаєте, в нас дуже багатогранна культура українська. І якщо до неї зазирнути, то можна знайти дуже багато цікавого. І можна це взяти до вивчення. І я не думаю, що хтось втратить щось важливе, якщо відмовиться від російської поп-культури на сьогодні. Ну і на сам кінець таке питання. От з вашої точки зору, війна все-таки допомагає чи заважає розвитку саме української культури? Ох, складне питання. Я вам хочу сказати, що я не можу сказати, що це плюс чи перевага, але війна згуртувала, і війна дуже, як вам сказати, зачепила ті потаємні струни національного, народного, також і культури це стосується, в людях, і почала це витягувати із дна на поверхню. Бо національна культура, всі почали розуміти, що ми такі українці, що в нас є мова чудова, солов'їна, співуча. Тобто культура розвивається навіть в умовах війни? Так. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувались з Галиною Линник. На все добре.